Майданчики для ігрових видів спорту, міні-футбольне поле, зона воркауту. У Томаківці почали реконструкцію стадіону опорної школи. Згодом підрядники приведуть до ладу навколишню територію, облаштують пішохідні доріжки та висадять рослини. Подробиці – далі в сюжеті. Замість звичайного поля – сучасний стадіон. Спортмайданчик поблизу Томаківської опорної школи тільки не почали осучаснювати, а учні вже з нетерпінням чекають на завершення робіт. Наші уроки фізкультури проводяться на тротуарній доріжці. Було дуже мало тренажерів, неможливо було проводити там уроки фізкультури. Ми бігали вокруг цього стадіону, доріжків не було. Ну, неможливо було займатися. Навчальному закладу майже півстоліття, розповідає директорка. Стільки ж і при шкільному стадіону. Його намагалися підтримувати в належному стані власними силами. Проте осучаснення давно було на часі. Новий спортивний майданчик – це буде як доповнення до наших мрій. Тому що школу ми реконструювали. Діток у нас багато, 553 учні. Звичайно, хотілося б, щоб уроки фізкультури були сучасними, щоб було спортивне обладнання, ну і, звичайно, спортивні майданчики. На шкільному подвір'ї підрядники облаштують ігровий майданчик для волейболу та баскетболу, міні-футбольне поле зі штучною травою, зону воркауту, бігову доріжку. І ще одну для стрибків у довжину. Всі зони із сучасним покриттям. Зараз ми підробимо підготовчі роботи основи під волейбольну, баскетбольну площадку, дренажна система під футбольним полем. От, готуємо під фінішне покриття. Сучасну зону для занять спортом облаштовують не лише в Томаківці. Спортивну інфраструктуру розбудовують по всій області. Зокрема, зараз оновлюють пришкільні стадіони у Божедарівці, Карпівці, Апостоловому, Перещепиному та Петропавлівці. По області будуються та капітально ремонтуються стадіони, спортивні майданчики. І дуже приємно, що ця програма працює не лише у містах нашої області, а і в невеличких населених пунктах. Після завершення реконструкції стадіону підрядники впорядкують і територію навколо школи, прокладуть пішохідні доріжки та висадять квіти, кущі і дерева. Яна Стриж, Open News, телеканал відкритий.